Рятувально-пошукове судно «Донбас» в порту Маріуполя з осені 2014-го. До Дня державного прапора України на кораблі підняли жовто-блакитний стяг. На церемонії зібралися військовослужбовці, металурги та почесні гості. Захисникам України вручили нагороди. Державними відзнаками нагородили і металургів маріупольських комбінатів групи «Метінвест». Почесне звання «Заслужений працівник промисловості України» отримали Володимир Платонов та Олександр Булі. Старшому майстру приватного акціонерного товариства «Металургійний комбінат «Азовсталь». Булі Олександру Григоровичу, змінному майстру доменного цеху приватного акціонерного товариства «Маріупольський металургійний комбінат» імені Ілліча. Голова Донецької облдержадміністрації Павло Криленко разом з командувачем операції об'єднаних сил Володимиром Кравченком подякували всім присутнім за сумлінну працю та привітали зі святом. На українсько-російському кордоні жовто-блакитний стяг замайорить на кожному пункті пропуску. Я схиляю голову перед тими, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. Я дякую тим, хто боронить її зараз. В цей день хочу побажати вам всім, вашим родинам, добра, міра, злагоди, натхнення в нашій нелегкій праці. Валентина Чурікова, телеканал «Донбас».